Марафон брейкдансу відкриває фестиваль хіп-хопу в Олександрії. Пластику та складні акробатичні трюки демонструють бібої різного віку. Брейкінг – це олімпійський вид спорту, який з 2012 року вже включений, доданий до олімпійських видів спорту. От. І саме в Олександрії ми розвиваємо цей напрямок. Я являюсь керівником школи танців Regional Breaking Kids. І в Олександрії розвиваємо молодь. Фестиваль розпочався із затримкою. На заваді стала буря, що прийшла в Олександрії. Дощ намочив апаратуру і рясно залив змонтовану сцену. Тож майданчик для виступів розгорнули прямо на асфальті. Пішов дощ, ми цього не очікували. І це наклало дуже великі труднощі, і нам довелося крутитися. Чому саме хіп-хоп фестиваль? Тому що дуже було прикро, коли багато людей, у них сформувався такий, знаєте, стереотип про те, що хіп-хоп-культура – це тільки про тачки, про автівки, про вульгарних дівчат, і що це тільки про гроші. Насправді це більш широка така тема, тому що тут є дисципліна, і тут є поняття таке, як тру. Хіп-хоп-фестиваль в Олександрії проводять вже вдруге. Він об'єднав понад 30 учасників з Київщини, Черкащини, Львівщини, Харківщини, Миколаївщини, Тернопільщини та Кіровоградщини, які представляють один з напрямків молодіжного мистецтва – графіті, діджеїнг, емсіїнг або реп та брейкданс. Тренерки трьох олександрійських клубів спеціально для фестивалю поєднали кілька стилів і підготували спільний виступ. Це стиль з'єднання хіп-хопу, тобто джаз-фан, хіп-хоп, вок, таке різне. Сучасні танці. Ми об'єдналися як тренера, щоб на збір, це перше, що ми робимо, і показати, що у нас є така культура, що ми танцюємо в Олександрії такі танці. Естафету на фестивальному майданчику приймають репери. Підготував декілька вже старих треків, які вже, можливо, хтось чув на якихось вже благодійних заходах, і один новий трек, який... в якому я вперше працював з барабанною установкою, тобто це максимальний такий хіп-хоп-андеграунд. Поруч зі сценою свою творчість презентують представники стріт-арту та каліграфії. Прямо на очах глядачів митці створюють патріотичні картини, а художник зі Сміли закінчує одну зі своїх робіт. Каліграфія в переміжку зі стріт-артом, тобто немає якогось чіткої назви цьому стилю, тобто, як відчуваю, так і роблю. Випадково побачив, що організовується такий двіж, і написав, мов, я прийду, попишу вам щось трошки. Найменшому художнику Олександру Гончаруку 11 років. Він презентує першу свою роботу. Я презентую свою роботу в стилі абстракції. Я її створив з метою допомогти подолати ворогів 78-й бригаді ГЕРЦ. Картини сучасного мистецтва, а також розписані залишки від снарядів, гільзи та каски реалізують під час аукціонів та розіграшів. Збирають кошти і під час виступів. У підсумку заходу було зібрано майже 20 тисяч гривень. Втім, у соцмережах триває благодійний розпродаж виробів, які не встигли реалізувати під час фестивалю. Всі зібрані кошти спрямують на підтримку 78-го штурмового полку ГЕРЦ. Євгенія Ніколаєва, СІБІН.